Сьогодні в Тернопільському театрі актора і ляльки людно. Ще до офіційного відкриття сезону малим глядачам показали прем'єру вистави уроку «Казку чарівного світлофора». Оскільки діти нещодавно пішли у школу, то цією казкою актори хочуть нагадати малечі правила дорожнього руху. Перед виставою діти поділились, що очікують побачити. Буде якась вистава, думаю, тварини якісь може бути. До відкриття цьогорічного сезону актори готувалися заздалегідь. Ще влітку почали з репетиції. Окрім сьогоднішньої прем'єри казки уроку, для малечі готують інші, не менш цікаві вистави. Ми вже підготували ще одну прем'єру, крім казки про чарівного світлофора. Це «Івасик і змія» по відомій українській казці «Івасик Телесік». Тернопільський ляльковий театр тішитиме своїх глядачів не лише прем'єрними виставами, а й тими, які вже давно полюбили не тільки діти, а й дорослі. У нас в репертуарі є наш, так би мовити, золотий фонд, діючий репертуар, 40 вистав, більше 40 вистав для різних вікових категорій, і для малечі, і для юнаків, і навіть для дорослих. Ціна квитків не змінилась. Вартість перегляду вистави коштуватиме 12 гривень. Для дітей театр залишається цікавішим, ніж перегляд фільму чи мультика вдома перед екраном телевізора, переконані актори. Але дітки, вони і ходять до нас, тому що вони люблять персонажі, люблять казки і читати, і дивитися. Театральний сезон в театрі актора і ляльки відкриють 15 вересня виставою-мюзиклом «День народження кота Леопольда». Початок музичної казки для дітей та батьків о 12 та 14:30.